У Закарпатській області всі пункти незламності мають розпочати роботу з 1 жовтня. Таке рішення питань ТЕБ та НС. Загалом в регіоні створено 468 пунктів незламності, з яких 265 – на базі місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, 41 – від головного управління ДСНС в Закарпатській області. Відповідно до рішення регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, у нас в Мукачівському районі є 39 діючих пунктів незламності, які знаходяться в будівлях органів державної влади або органів місцевого самоврядування. І є 7 пунктів незламності, які, розгортанням яких займалася ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій. Окрім цього, окремо на сайті незламність.gov.ua реєструється соціально відповідальний бізнес, автозаправні станції, магазини, де люди також мають можливість прийти і у випадку відсутності мінімально необхідних умов життєзабезпечення, таких як електроенергія, опалення, мають можливість зігрітися, отримати певний мінімальний пакет послуг. З наближенням опалювального сезону потреба у повторному їх розгортанні актуалізовується. Пункти незламності забезпечені всім необхідним для перебування – теплі приміщення, харчування та можливість підзарядити телефон чи попрацювати. Є постанова Кабміну, якою визначено мінімально необхідний або рекомендований набір, скажімо так, тих благ, які повинні бути в пункті незламності. Звичайно, що це в першу чергу такі моменти, як генератор, оскільки на випадок відключення електроенергії, щоб була можливість навіть підзарядити гаджет або обігрітися. Також це є доступ до мережі інтернет з допомогою або оптоволокна, або старлінків. У нас в даному приміщенні адміністрації є доступ до мережі інтернет через Starlink і альтернативне джерело обігріву. Пункт незламності у будівлі Мукачівської районної ради не припиняв своєї роботи. Зараз кожен охочий може прийти до приміщення та скористатись пунктом. У будівлі Мукачівської районної ради діяв круглорічно, тобто він не припиняв свою роботу після закінчення осінньо-зимового періоду попереднього. І цей пункт незламності працює цілодобово. Він продовжує працювати в штатному режимі. Постійно у нас є закріплений відповідальний працівник Мукачівської районної військової адміністрації. Окрім можливості зігрітись та попрацювати, працівники адміністрації надають необхідні консультації та підтримку. Пункти незламності за минулий період користувалися досить великою популярністю. Вони доречні, тому дуже добре, що їх запускають зараз 1 жовтня. Було у нас багато відвідувачів. В адміністрації встановлено цілодобове чергування з працівників. Пункти незламності можна не тільки випити гарячий чай, каву, підзарядити телефон чи обігрітися, а також отримати відповідну консультацію від працівника, який чергує. Пункти незламності функціонуватимуть згідно з графіком роботи тих установ і організацій, на базі яких створені.